Чорнобиль. Спалахнувши 30-ліття тому, він залишив по собі більше питань, ніж відповідей. І як не дивно, з кожним роком кількість цих питань зростає. 33 роки тому ще ніхто не називав аварію на ЧАЕС катастрофою. Невеличка неполадка, пожежа, декілька загиблих. А коли з цим рахувалося? Ще ніхто тоді не знав, що ця невеличка неполадка зламає тисячі доль, перетворить на пустелю квітуче місто та стане однією з причин розвалу величезної країни. Вітаємо вас у київських історіях. Дивіться сьогодні. Як закладалися підвалини катастрофи? Проєктанти, автори цього реактора знали про недоліки свого дітища і, звичайно, про це замовчували. Людський фактор у плюсі та в мінусі. Ніхто не дрогнув, ніхто не ушов. Рай поруч із пеклом. Я глазам не повірила. Тобто аварія була така, вниз смотрю, суботній день, всі йдуть на базар. Веселі самогубці. П'є молоко, которому ще страшно підійти. Понимаєте? Йому страшно підійти і нас ще угощають. Парад під червоним сонцем. Щербицький дав вказівку проводити, і, до речі, її з Москви теж наказали проводити. Нанотехнології. Військові це робили лопатами, так, віниками, мітлами, от, відрами, ганчірками. Взірцевий порятунок. Город наповнився огромним кількістю автобусів, неймовірним кількістю автобусів. Ціна недбалості. Щитовидна залеза, рак щитовидної залези, у дітей все це. Вот это все связано з Чорнобильською аварією. І от 29 чоловік лежить в Москві на Мінському кладбищі. Від енергетики до політики. Це був мітинг, присвячений Чорнобилю. Чорнобиль – гіркий забутий досвід. Дивіться далі. У Радянському Союзі вистачало аварій і катастроф. Їх було точно не менше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Інша справа, що в СРСР вони старанно приховувались. Радянські літаки не падали, радянські кораблі не тонули, радянські ліси не горіли, а радянські ріки не виходили з берегів. Саме тому, що радянські. Звісно, що й радянські атомні станції не вибухали, за рахунок хоча б того, що аварії на них старанно конспірувалися. К 86-му году уже была авария в 83-м году на Ровенской атомной станции, в которых мы принимали участие. Я уже тогда ездил, сплавлялись по речке Стырь, отбирали пробы воды. Вот. В 82-м году была авария уже на первом блоке Чернобыльской атомной станции. Суперечливим був, власне, сам факт спорудження великої атомної станції у небезпечній близькості від української столиці. Недаремно проти її появи виступали деякі українські науковці та державні діячі. Попри всі протести, станцію було збудовано. З прискореннями, достроковими задачами і перевиконанням планів. Тож, дрібні аварії та неполадки на ній не були рідкістю. І саме тому подія 26 квітня 1986 року у центрі уваги опинилася не одразу. Її можна було передбачити, бо, знову ж таки, аварія, яка вказувала на конструкторські недоліки атомного реактора РБМК-1000, сталася в грудні 1983 року. Тобто про ці вади, які були закладені у цей реактор, знали всі, але ніхто, по суті, не реагував. Саме на помилках ґрунтуються майбутні успіхи, якщо з цих помилок робити належні висновки. Вади реактору на четвертому енергоблоці фіксувалися, втім боротьбі із цими вадами не приділялося належної уваги. Працівникам численних служб у нештатній ситуації доводилося діяти за штатним розкладом. Одним це принесло безцінний досвід, іншим коштувало здоров'я, а то й життя. У аварійній ситуації співробітники станції, люди безумовно фахові і кваліфіковані, добре розуміли, що коїться щось не те. Втім, за відсутності приписів змушені були імпровізувати. Проєктанти, автори цього реактора знали про недоліки свого дітища і, звичайно, про це замовчували. Тобто вони про це не вказали в відповідних інструкціях, у тих регламентних документах, на основі яких міг би працювати і приймати рішення експлуатаційники. Сам цей реактор РБМК-1000, він був порочний. Порочний і фактично на Чорнобильській катастрофі його
біографія трагічно закінчилася, він більше не продукується і більше не встановлюється ні на яких атомних станціях. У ніч на 26 квітня на вже згаданому реакторі здійснювався експеримент. Далеко не перший. Втім, попередні спроби вибухами не закінчувалися. Прибори на блочному щиті управління показали аварійне перевищення мощності і аварійне перевищення скорості розгону реактора. Тобто, якщо попросту, це просто так називаємо неуправляема цепна реакція. Це взрив типу атомної бомби. У результаті вибуху четвертий енергоблок зазнав значної руйнації, що стала причиною майбутніх численних негараздів. До цього не був готовий реактор, до цього не був готовий персонал, який його обслуговував, зміна, яка обслуговувала. І він пішов в такий розгін, що вона буквально розірвала цей сам гамівну цю сорочку реактора. Розрушались конструкції, сорвало схему L з реактора, тобто, грубо говоря, кришку самого реактора, которые были прикреплены каналы, в которых находилось топливо и энергоноситель, и вода, естественно. Персонал станції та терміново викликані пожежники докладали відчайдушних зусиль у боротьбі з лихом. Того, що знаємо ми нинішні, вони не знали і знати не могли. Ніхто не дрогнув, ніхто не ушов, хоча це просто, це не піддаючися разуму состояния этого энергоблока, этого оборудования и еще трех энергоблоков, которые тоже по миллионнику и тоже работали. Вот. Этот персонал спас не только там Киевскую область, не только Украину, не только Европу. Рештки аварії ліквідовувалися із даху третього енергоблоку, то військові це робили лопатами, так, віниками, мітлами, відрами, ганчірками, а не, знову ж таки, малесенькими такими приладами, тракторцями і таке інше. Зовсім нещодавно ми всі стали свідками ліквідації пожежі найзнаменитішого Паризького собору. Поки громадськість верещала в соціальних мережах, вимагаючи скидати на споруду воду з гелікоптерів, французькі вогнеборці, ігноруючи істерику, працювали за стандартним протоколом. У результаті втрати виявилися мінімальними. У ніч аварії на ЧАЕС пожежники імпровізували. Ціною свого здоров'я та життя локалізували вогонь, не допустили його розповсюдження на третій енергоблок. При цьому пар, насичений радіоактивними елементами, піднімався вгору і формував радіоактивні хмари. Почали свинець кидати туди, каолін, там, вина, все таке, воно все згорало, температура скажена. Але результати горіння, дим, який утворився цього, пара, це якраз був тим кунем, на якому важкі елементи вилітали в оточуюче середовище. Те, що трапилося в ніч на 26 квітня 1986 року, стало несподіванкою для всіх. Для кремлівського керівництва, української влади, галузевих менеджерів, для жителів Прип'яті, містечка атомщиків, збудованого в парі кілометрів від ЧАЕС. Мешканці крайніх будинків вранці 26 квітня мали змогу спостерігати апокаліптичну картину. Станція напоминала жерло вулкана. Тобто там від нашого дому до станції кілометра 3. Разрушенные части реактора, черная гранитная кладка графитовая говорила о том, что выброс активности был. То есть я глазам не поверила. То есть авария была такая, вниз смотрю, субботний день, все идут на базар, прогуливаются, и по городу едут машины, поливают тротуар, проезжую часть пеной, то есть дезактивация идет. Не так радіація, як важкі елементи, що розносилися Чорнобильською зоною, являли найбільшу загрозу для життя людей. Евакуація населення стала основною задачею кінці квітня 86-го. Першим об'єктом, з якого терміново почали вивозити людей, стало містечко енергетиків поруч із станцією. Евакуацію Прип'яті багато фахівців вважають однією з найбільш блискучих рятувальних операцій в історії людства. Ураховуючи повну неготовність, а то й небажання населення виїжджати, рятувальники спрацювали дійсно вдало. Іншим службам пощастило менше, у буквальному сенсі цього слова.
У радянських закладах та на підприємствах висіли розклади евакуації, проводилися заняття з цивільної оборони. Квітень 86-го дав змогу переконатися, що навчання все ж відрізняються від реального життя. По городу їздили машини, які дезактивували з пеною, з якими-то веществами дезактивировали поверхность. Но не отменили занятия в школе, не оповестили гражданское население о том, чтобы предпринять какие-то меры предосторожности и находиться дома без необходимости не выходить. Проте, коли рішення про евакуацію було прийнято, місто надзвичайно швидко стало безлюдним. Ми були впевнені, що ми не одна три. Ну, вот так вот как-то нас ориентировали. На несколько дней мы должны были покинуть город. И 28 числа город наполнился огромным количеством автобусов, неимоверным количеством автобусов. К каждому подъезду подъезжал автобус. Люди выходили с семьями, кто-то брал немножко вещей, кто-то с чемоданами, если кто-то хотел куда-то выехать. Очікувані три дні станом на сьогодні перетворилися на 33 роки. Мертва Прип'ять нині є об'єктом для екскурсій та туристичних подорожей. Тоді ж її мешканців розміщували по навколишніх селах, принаймні тих, що вважалися безпечними. Я, к сожалению, сейчас не вспомню фамилию бабушки и дедушки, которые нас приютили. И мы у них несколько дней жили, они нас кормили, мы у них там стирали одежду. Потому что везде, где мы выехали, были пункты дозиметрического контроля, и одежду проверяли. И некоторым требовалось сдать одежду, и чтобы ее поменять. Дуже скоро стало зрозуміло, що евакуацією однієї лише Прип'яті справа не обмежиться. За досить короткий період часу було евакуйовано близько понад 44 тисяч жителів Прип'яті. Треба сказати про те, що евакуація із 10-кілометрової зони була запланована на 2-3 травня 1986 року, а виселення населення з 30-кілометрової зони передбачалось до 6 травня 1986 року, але, як виявилося, цього не сталося. Фахівці-дозиметристи вже били на сполох, боятися було чого. Співробітники профільних НДІ не без проблем діставалися ураженої зони, адже на дорогах уже стояли кордони військових і міліції. А це просто трава в сирому віді була положена сосуд на спектрометр, и увидели там такие пики, что всем стало не по себе. Вот. Все как-то сильно занервничали. Населення навколишніх сіл до страшної небезпеки ставилося вкрай безтурботно. Профілактичних бесід з людьми не проводилося. Селяни чули дзвін та не знали, де він. Дядько підходить до мене і говорить: «Синок, синку, каже, було сьогодні 120 чи ні?» Я говорю: «Чого 120 чи ні?» «Та тут, каже, були воєнні, були зранку, сказали, що 120. А чого це 120? Так було 120 чи ні? А 120 – це 120 мільйонів в час». Оптимізм завжди був притаманний українцям, тим більше в умовах консервативного сільського життя. Та й подітися у перші дні селянам було нікуди. 100 мільйонів раз, в принципі, на такому рівні, вище фона, розумієте? Ось ці 120. І в ці 120 живе село. Который пьет молоко, которому вообще страшно подойти, понимаете? Ему страшно подойти, и нас еще угощают. Выпейте, ну вот попейте молочка. Ну и самогончику, конечно, тоже, но мы не пили, не ели. Чем-то отбрехивались. І до, і після аварії неляканий місцевий люд неодноразово поповнював запаси провіанту за рахунок експериментальних зразків, з якими працювали місцеві науковці. Мы поливали помидоры водой первого контура Чернобыльской атомной станции, ну, для того, чтобы понимать, ну, вернее, не помидоры, а землю, чтобы сколько попадет в помидоры, ну, там, на листики. А вешали он знак радиоактивности, а потом осенью народ эти помидоры воровал. Вот такое население, вот такое население жило вокруг атомной станции. То есть для них это все был знак радиоактивности, ничего для них не означало.
Велику роль у сумнівному розподілі радіації на прилеглих територіях зіграв вітер. Окремі віддалені райони виявилися ураженими більшою мірою, аніж деякі ближні. Виявилося, коли на першу декаду травня були виселені жителі з 30-кілометрової зони і поселені в межах це Бородянського, Поліського, Іванківського району. А потім виявилося, що вони так само забруднені. І над ними теж пронісся цей шлейф радіоактивного забруднення. Тому цих людей прийшлося двічі переселяти, і їх вже було переселено це вглиб Київської області, а також Чернігівської області. У небезпеці опинилася і столиця радянської України. Складнощів додавало й те, що як і міське, так і республіканське керівництво не було самостійним у своїх діях, адже атомна енергетика контролювалася безпосередньо Москвою, тож і всі антиаварійні та рятувальні роботи дистанційно здійснював Кремль. Радянські керманичі, схоже, і самі не надто добре розуміли, що відбувається. Інакше важко пояснити не лише першотравневий парад під багряним київським небом, а й присутність на ньому дітей та внуків керівництва республіки. Дуже вірогідно, що май тоді політична еліта УРСР «Свободу дій» того злопам'ятного параду вдалося б уникнути. Втім, подолати опір Кремля не змогли та надто й не намагалися. Вони знали, вони були попереджені. Однак Щербицький дав вказівку проводити, і, до речі, її з Москви теж наказали, проводьте, що ви там панікуєте і таке інше. Це був, звичайно, великий злочин, коли тисячі дітей, школярів і моя доця в тому числі, пройшли Хрещатиком. В той момент, коли цю радіоактивну хмару розвернуло над Скандинавією і повернуло назад в Україну, і вона йшла туди на південь, йшла через Київ. Хтось раніше, а хтось і пізніше дізнався про те, якій небезпеці його було піддано за мовчазної згоди республіканського керівництва. Таке відверте нехтування життям і здоров'ям громадян мало призвести і призвело, як сказали б зараз, до падіння рейтингів чинної влади і, зрештою, для розвалу Радянського Союзу. України боялися, її весь час морили то Голодомором, то Сталінщиною, то таке інше. От, і вона була така, може, така найпокірніша, як на той час. Але Чорнобиль настільки збудив, цей злочин був настільки очевидним, люди настільки його зрозуміли, що я вів перший протестний мітинг, який був у Києві, отут недалеко біля стадіону. Ми проводили перший мітинг. Це був мітинг, присвячений Чорнобилю, але це вже був мітинг опозиційний. Втім, у квітні-травні 1986 року до мітингів ще було далеко. Кияни страждали від браку інформації, втім добре відчували, що щось пішло не так. Колони автобусів, що рухалися у Чорнобильському напрямку, були не найкращим заспокійливим. Якщо з достовірною інформацією існували проблеми, то чуток, пліток та фейків у ті дні плодилося немало. Більше того, деякі матеріали сумнівного характеру продовжували з'являтися і пізніше, аж до наших днів. Ходили чутки, що гарним захистом від радіації є червоне вино. Ні підтвердити, ні спростувати це ніхто не намагався. У розпал антиалкогольної кампанії до виногорілчаних відділів вишуковувались черги за чудодійним зіллям. У представників же міської влади голови боліли з іншого приводу – можливої евакуації української столиці. Адже цілком серйозно очікували нового, ще більш потужного вибуху. На початку травня місяця дійсно постала проблема – це евакуації жителів Києва. І просто-напросто всі, як він каже, молилися, щоб такого вибуху не сталося, тому що засобів для евакуації трьохмільйонного міста просто-напросто не було. Залізничний вокзал, річковий та повітряні порти, автотранспорт не могли впоратися з такою задачею. Керівництву залишалося лише усіма доступними засобами боротися з панікою. Пік панічних настроїв припав власне на 8-9 травня 1986 року. Щоб про ці панічні настрої не помітили закордонні журналісти, то було прийнято рішення це знову ж таки створити додаткові це пункти продажу білетів і відповідно це додати ще залізничні потяги задля того, щоб населення могло своїх дітей евакуювати саме в період цих травневих свят. Було ж задушено навіть десь одного чи два киянина прямо на вокзалі у цих натовпах страшних, коли люди вкидали дітей, самі не могли сісти,
а вішали таку бірочку на руку, де, в якому місці, на якій станції цю дитину скинути, а там вийдуть, зустрінуть чи дідусь з бабусею, чи родичі там і таке інше. У ті часи імпровізувати доводилося не лише атомщикам, пожежним та військовим. З небаченими раніше симптомами зіштовхнулися лікарі. Дуже важко і дуже складно справлялися лікарі. По-перше, багато з них теж були некомпетентні, бо ніхто не зіштовхувався із променевою хворобою. Перших постраждалих відправляли просто до Москви, знову ж таки, для уникнення панічних чуток. Тільки на носилках уносили ребят з робочого місця, уносили через санпропускник в медпункт, а оттуда вже скорими в медсанчасть, а з медсанчасті скорими в аеропорт Києва і у Москву, в 6-ю клінічну больницю. Втім, у переважній більшості випадків навіть московські лікарі виявлялися безсилими. Чи варто згадувати, що в СРСР до Москви забирали елітних фахівців в усіх галузях? 29 чоловік, які погибли від фізичних ран, від страшного до страшної дозової нагрузки, від смертельної дозової нагрузки. От вони всі пройшли через 6-ю клінічну больницю. Пройшли через американського доктора Гейла, пройшли через заміну костного мозга, і все одно організм молодий були на то время, все одно не видержали. 29 чоловік лежить у Москві на Мінському кладбищі. І раніше радянській владі неодноразово вдавалося успішно замовчувати неприємні внутрішні інциденти перед світовою громадськістю. Досвід таки був. Була велика катастрофа в Сибірі на заводі, який переробляв відходи ядерні. Це була страшна, до речі, катастрофа, але її на той час можна було дуже легко замовчати, і про неї фактично ніхто на Заході не знав. Можливо, і факт аварії на ЧАЕС також вдалося приховати, якби не забила на сполох Західна Європа. Вже 27 квітня радянський МЗС опинився під потоком запитів від іноземних послів. Чорнобиль приховати вже було неможливо, бо були і інші часи, інші технології. І коли вже накрило аж скандинавські країни, радіоактивна ця хвиля, приховати це було неможливо. Через те змушені були про це сказати. До ліквідації аварії було залучено значну кількість фахівців. Біда в тому, що ці люди складали лише невеликий відсоток від тих, кому волею чи неволею довелося займатися ліквідацією наслідків аварії. Радянський Союз тодішній, комуністична система прогнала через Чорнобиль кілька мільйонів людей з усіх буквально республік. Вони там були не потрібні, багато з них були некомпетентні, лишень ковтали цей пил, ставали потім хворими на дуже важкі хвороби, від яких фактично потім і Україна, та й багато інших вже самостійних республік відвернулися, за моєю інформацією. Дуже швидко термін «чорнобилець» перестав означати просто мешканця міста Чорнобиль. Тепер з таких псевдоміщан, зібраних з усього Радянського Союзу, можна було утворити місто-мільйонник і відразу забудувати його онкологічними клініками. З щитовидною залізою совершенно все зрозуміло. Тобто київська, українська статистика, особливо в тих районах, це абсолютно достовірно, що щитовидна заліза, рак щитовидної залізи і у дітей, і все це зв'язано. Лік жертв Чорнобильської катастрофи давно вже йде на тисячі. Організації чорнобильців та ліквідаторів ведуть свій облік та мають свої книги пам'яті. Скільки ж їх? Ми її робимо цілих 33 роки. Ми 26 апреля хочемо її освятити. В цій книзі у нас на сьогоднішній день членів нашої організації, ушедших із життя, 1689 чоловік. Я вам покажу цю книгу, покажу кожну фамілію, починаю з Валерія Ходовичука і так далі. Особистий досвід є вкрай важливим чинником будь-якого навчання. Без нього піддослідна подія чи явище – просто набір слів. Для значної частини громадян сучасної України рейди до музею чи поїздки до зони відчуження – просто розвага. Це абсолютно природно. І це неймовірно небезпечно.
Протягом тисячоліть існування цивілізації ми, люди, багато чому навчилися. Втім, найліпше у нас виходить шукати проблеми на свою голову. За 33 роки встигло народитися, вирости та змужніти ціле покоління, для яких Чорнобильська катастрофа – лише сторінка зі шкільного підручника, без відчуття загрози, страху, небезпеки. На жаль. З вами були «Київські історії». Побачимося.